У Виноградові сьогодні відбулась 12-та позачергова сесія Виноградівської міської ради. З 34 обраних депутатів у сесійній залі зібрались 24. Депутатський кворум у нас є, тому оголошую засідання 12-ї позачергової сесії Виноградівської міської ради відкритим. На порядок денний винесли всього три питання. Вони стосувалися про передачу стадіону в оперативне управління обласної державної адміністрації. Даний стадіон входить в програму великого будівництва. Сьогодні вдалося прийняти це рішення і вже найближчий час надіємося, що розпочнеться реконструкція нашого стадіону. Передача функцій замовника від міськради до управління капітального будівництва Закарпатської ОДА надасть змогу фінансувати реконструкцію стадіону «Пластмасовик» з держбюджету у рамках програми президента України «Велике будівництво». Це також стало можливим завдяки позиції очільника області Віктора Микити та народного депутата від 73-го округу Владислава Поляка, який займався цим питанням ще з своєї каденції в Закарпатській обласній раді. Наразі ж завдяки всеукраїнській інфраструктурній програмі президента реалізація амбітного багатомільйонного проєкту втілиться в життя. Проєкт передбачає облаштування легкоатлетичних доріжок, реконструкцію футбольного поля, заплановано ремонт трибун для вболівальників, будівництво 4 тенісних кортів тощо. Всі питання порядку денного депутати розглянули, прийняли відповідні рішення і проголосували за них. Сьогодні злагоджено всі депутати голосували, не було заперечень з боку депутатів іншої групи. Все було прийнято одноголосно. Всі ми бажаємо, щоб дійсно наше місто розвивалося і розбудовувалося. Не оминуло і питання аварійного водопроводу, адже ситуація критична. Цього року ще не було жодного дня, щоб не було аварійної ситуації на цьому водопроводі. Водопровод практично не підлягає ремонту. Нам прийдеться, не знаю, на день, на два залишити місто все ціле без води. У нас є проєктно-кошторисна документація. Пройшла експертизу. В минулому році ми подавали на міністерство. Зараз у нас також є проєкт по реконструкції водопроводу. Було прийнято сьогодні рішення про те, що створимо робочу комісію, вивчимо і шукати десь, знаходити джерела фінансування для реалізації того проєкту, бо там вартість його становить більше 70 мільйонів гривень. Ми не маємо можливості то профінансувати, тому будемо шукати джерела якісь інші для надходження цих коштів. Дискусію викликало ще одне проблемне питання – очистка автошляхів від снігу. Адже містяни скаржаться на неочищені дороги, внаслідок чого виникає багато аварійних та небезпечних ситуацій. Дитина паде, мама йде за ручку, веде машини, не можуть розминутися. Ви кажете, ще не випало 10 сантиметрів снігу. А можливо, треба почистити і не було б тоді таких казусів, не було б побочин, де люди ноги ламають. Наразі це була перша сесія в поточному році. В подальшому депутати сподіваються згоджено працювати та спільно вирішувати суспільно важливі питання.